Зараз ми створюємо на базі двох лікарень нову лікарню інтенсивної медицини, по суті, яка буде підтримана державою, яка буде підтримана великими фінансовими ресурсами. Це близько 70 мільйонів гривень. На наступний рік заплановано досить великі інвестиції в медичну сферу. В цьому плані працює народний депутат України Юрій Шаповалов, і ми сподіваємось на фінансову підтримку держави в розмірі десятків мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток Кременчука. Ми хочемо зробити так, щоб в цій лікарні були належні умови, належне обладнання і нормальна оплата праці. Абсолютно не йде мова про те, щоб когось звільняти. Дійсно будуть дещо змінені посади. Там буде діагностичний центр, в нього буде свій головний лікар, в нього буде свій бухгалтер, буде проводитися своя власна робота. Тут залишається все так само, єдине, що зміниться назва закладу і зміниться запис трудової книжки. Ця нова лікарня – це крок уперед. Я вважаю, що реформи в нашій галузі потрібні. Потрібні лікарям для того, щоб підвищувати свій кваліфікаційний рівень ще більший. Потрібні людям, щоб отримувати ще більш кваліфіковану допомогу. Ну, взагалі, потрібні нашому місту. Повністю адміністративний корпус нашого заведення, персонал больницы, врачи и средний младший медперсонал осознает и отдает отчет себе, насколько серьезный кусок работы предстоит проделать, и насколько эта реорганизация важна и для города, и для населения, и для персонала. Но мы к этому готовы.